Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Перед вами череночки батата. Коли я викупувала його, я казала, що залишу декілька череночків живців для того, щоб зберегти його взимку і не купувати по весні бульбу, пророщувати, вирощувати живці, а хочу зберегти ці. В Україні я займалася вирощуванням декоративного батату, це, як ви розумієте, їстивний, звичайний, але ефект декоративності він несе. І тому я вирішила розповісти все про батат, що знаю. Використовувати буду знімки французького ротика ботанічного саду. Вибачаюся, бо своїх рослин у мене майже немає. Ви знаєте, що я вирощую все на балконі, а зараз на терасі. Тому можете заходити в списки відтворення, там про батат є додаткові відео. Ну що ж, поїхали! Зарішилася я бататом давно, і в Німеччині купила ось такий великий клубінь батату, який швиденько не хотів видавати мені живці, але потім сонечко пригріло краще і виріс ось такий величезний живець. Йому не вистачало сонечка, і в результаті я докрутилася тим, що його зломила. Ось такий він величезний, але, як бачите, листочків майже немає. Ну, оскільки не вдалося мені його поживцювати раніше, я його ставлю у водичку. Потихеньку починають наростати листочки, і сонечко робить свою справу. Живці довше не втрачали товарний вигляд. Дуже важко запустити, тому я обробляю їх гарячою водичкою. Її обробляю тут різними насипами, як найскоріше сонечко, і вони прокидаються. Черенки потрібно, живці точніше, вирощувати. Звичайною ґрунтосуміші я роблю. І потім іде висадка. Батат – це дуже сильна і велика рослина. Вирощується в Україні, щоб і теплолюбива. І вирощується вона в Україні в основному під чорним агроволокном для того, щоб збільшити попадання тепла до живця. Це дуже довга ліана. Я вирощувала на звичайних високих грядках без укриття. І присипаючи пагони, тоді додаються додаткові коріння, і рослина ще міцніша. Але декоративний батат я вирощувала як ампельну рослину. Це неймовірне видовище, коли квітне декілька різних кольорів і листя різне від світло-зеленого до багрового, такого темного бурякового коріння, листя, вибачаюся. Квіточки звичайні, схожі чимось на берізки, квіточки такі невеличкі. В основному це рожеві, фіолетові, біленькі. І вони не несуть такої декоративної краси, саме як ліани. Тут світло-зелена, ви бачите. До того ж, різна форма листя. Це від сердечок до загострених, схоже на кленове листя, дуже багато. І хто побачить і виростить хоч раз цю ліану, просто закохається в неї. Я сама така була, починала з одного череночка живця, а потім було декілька різних видів. Для того, хто хоче вирощувати саме їстивний батат і мати плоди, для цього потрібні їжові види батату. Декоративного навіть інколи не зав'язуються плоди або дуже маленькі такі. А в їжовому можна добитися успіху. Можна вирощувати у великих мішках чорних батат, тоді садити його, ну я робила, садила на низ, ґрунтосуміш поживна, клала самі бульбочки. І потім по мірі зросту підсипала землю. І вже вверх йшов, пускала ліани. Дуже важко тут втримати, потрібна якась опора, щоб тримався цей мішок. Ну, можна бочку використати. І врожаї деколи були набагато кращі, ніж у відкритому ґрунті, тому що було тепліше і площа була поживності більша, скажімо так, поживних речовин.
Я його ніколи не удобрювала по причині тому, що робила гарну землесуміш. Тут був і перегній, і земля гарна, і додавала для легкості торф, але не кислий. Будьте уважні, тому що рослина одразу перестає рости, стає дуже такою хилою, світлою і нежиттєздатною. Просто мучається. Маленькі листочки стають. Про удобрення я сказала. Хто бажає у фазі росту, це стандартний. Формула 20-20-20 найкраще. Ну, є 18-18-18. Потім з переважаючою кількістю саме калію для цвітіння. Але нам потрібне листя, тому можна і азот. Хто вирощує на бульби плоди, ніколи не користуйтеся азотним добривом у фазі формування бульб. Вони гниють тоді, і вам не вдасться зберегти. А рекомендую, хто бульби вирощує, зовсім не користуватися добривами. Ну, хіба що трішки в самому початку для стимуляції росту. Але ця ліана дуже велика, вона і так набереться з будь-якої площини. Була б тільки поживна земля. Як бачите, як міняється огородик на протязі літа. Це теж таке порівняльне відео, саме як мінявся з весни і до осені французький город. Ви бачите, тут уже починає стелитися. З пазухи листочків з'являються корінці, які укріплюються і використовуються як ґрунтопокривна рослина може. Тому, дівчатка, хто мульчує, можете звернути увагу на цю рослину і використовувати її як ґрунтопокривну. До речі, цей варіант якось я не розглядала, ну, не вистачило мені на все часу. Ось так бачите, як ліана вже прикріпилася. Із пазухи йдуть тоненькі маленькі корінці і вже йдуть молоденькі рослини із пазух листя. Я декілька років тільки перед війною почала вирощувати його і саме декоративний, повторюся, не дуже мені сподобалося в плодах. Ну, солодка картопля якась, або як дехто каже, гарбуз. Ну, можливо, є любителі, але продукт дуже дієтичний для гурманів і для тих, хто слідкує за своїм здоров'ям. Це просто необхідний такий продукт. Тут його і називають спеціальний спеціальна картопля, спайська картофель, солодка картопля, хто як назве. Тепер поговоримо про жах кожного городника. Це шкідники і хвороби. Хвороби за рахунок цього листя, як ви розумієте, коли волова, може розвиватися борошниста роса. Тому профілактично обробляєте, якщо загущені посадки і багато дощове літо, наприклад. Шкідники. Улюблене блюдо кліща. Це я знала, але не під час росту в мене, а під час зберігання живців взимку. Бо взимку в хаті тепло, вологість у мене була дуже низька в Україні, тут навпаки дуже висока. І тому я ще поекспериментую, подивлюся, що буде тут з кліщом. Рослина любить сонце і найкраще вдається на дуже сонячних ділянках. Як бачите, вона тут розкошує. Осінь починається збирання врожаю по мірі пожовтіння листика. Я показую, садила я декілька живців і навіть не думала, що щось буде, бо дуже малий об'єм, ви бачите, горщика. Ну, на всякий випадок я перевірила, і ви не повірите, я знімала, як ото кажуть, під час викопки ось такий плід. Він закручений, тому що дійсно не вистачає місця. Ви знаєте, що у мене тут багато і квітів, і цибулькові тут були, і томати. Ну, використовуємо площу як можемо. Ви розумієте, що при великій площі всі ці зародки плодів будуть гарними картопельками, бульбочками, і можна
виростити такий овоч саме для свого столу. Корисний овоч, головне, дієтичний і достатньо дорогий. Ну, ось так, не дуже добре відео, вибачаюся, але що маємо, то маємо. Я почала вибирати, тому що почалися дощі постійні, і тут відкрита в мене місцевість. На балконі там дах не давав заливати, а тут просто заливаються ящики. Всі балконні ящики тут без дірочок, без зливу, і робити я поки що не хочу, тому що, можливо, щось поміняється. І на балконі саме такі ящики дуже без зливу дуже виручають тим, що рідше потрібно поливати, адже пересихає в таких ящиках земля дуже швидко. Ось так мій досвід про вирощування цієї рослини. Тепер поговоримо про збереження саме живців взимку. Ви бачите, що живці дуже добре пускають корінчики, вони прекрасно просто ростуть, і набагато краще мені подобаються такі живці саме взимку зберігати, ніж вирощувати із великої картоплинки. Єдине, що мені не так подобається, що взимку цю рослину дуже люблять кліщі. І потрібна прохолодна зимівля, і це дуже важко добитися цього прохолодна і волога. Але в Німеччині це не проблема, тут проблема світло і підсвітка, але будемо вирощувати без підсвітки. Тому ви побачили, які вони в жовтні, ці живці. До речі, їх уже можна висадити в землю, зламати ось отут і зробити ще живців. І навесну у вас буде велика плантація батату, саме із живців, бо батат так і розмножується. Я вдячна всім, хто дослухав до кінця. Кому була цікава моя інформація, чекаю на ваші коментарі і питання. А я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі в нових відео. Я буду вас чекати.